Другий том книги пам'яті військовослужбовців Збройних сил України презентували у Кропивницькому. Вона видана за ініціативи та на кошти Міністерства оборони України. Всього 1000 примірників. Це паперова версія інтернет-проекту «Книга пам'яті». В ній зібрали біографії та фото 900 загиблих в АТО військових із Запорізької, Івано-Франківської, Київської, Кіровоградської, Луганської, Львівської областей та Автономної Республіки Крим. Видання підготував Національний військово-історичний музей України. На презентацію в бібліотеку імені Чужевського запросили волонтерів та родичів загиблих. У книгу увійшли біографії 143 бійців з Кіровоградщини. 150 примірників передадуть рідним військових. Книга зроблена по територіальному устрою України і відповідно по алфавітному порядку. Більшість родин навдячна музею за цю роботу. Є питання того, що чому в даному випадку самої назви, ви бачите, що книга пам'яті військовослужбовців Збройних сил, виникло питання, кажуть, доцільно же робити всіх. Ми згодні, що доцільно робити всіх, але коштів на це немає. Ну, там є пропозиції, зараз над ними працюють.